Гей, поламало дітсько, але дітсько розпило. Уробило весь світ, діса достали на світло. Екіжеля людям в тому місці не покупали. Не питався, чи мені хто заказує доволі. Просто ішел, а це брил. Кожну хвилю тексти, ай вони штил. Кожну хвилю не гардкор, як кілбил. Не на місцені, але до того вложив.